Територія регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» – одне із найбільш улюблених місць відпочинку чернігівців. Відпочивальників тут завжди чимало, але чи всі поводяться належним з точки зору власної безпеки чином? Рятувальники вважають, профілактичні бесіди зайвими не будуть, тож проводять тут рейди, свого роду консультації. Роз'яснювальна робота по різних напрямках. Що необхідно робити біля водойм, купання в заборонених місцях, не залишати дітей малолітніх без нагляду, а також не лізти до води в стані алкогольного сп'яніння. Відпочинок на природі, а Ялівщина – саме природа в центрі міста, як правило, активний. Тому є ризик виникнення пожеж. Звідси роз'яснення, що в умовах високого класу пожежної безпеки потрібно утриматися від розведення багаття, забороняється кидати непогашені сірники і недопалки, правила елементарної безпеки під час відпочинку біля водойм. Батькам і дідусям з бабусями рятувальники радили не залишати малечу без нагляду і контролювати їх розваги. До речі, підкреслимо, рятувальники зараз працюють в особливому режимі. По області об'явлено високий ступінь пожежної небезпеки в лісах, тобто заборонено відвідування лісових масивів, лісопаркових зон. На цей час наші працівники несуть службу посиленого режиму. Під час таких рейдів відпочивальники традиційно отримують листівки з короткими інструкціями з питань дотримання заходів безпеки під час відпочинку в лісопаркових зонах та біля водойм.